Родина тернопільського правоохоронця бореться за здоров'я та життя старшої донечки Кароліни. Під час народження дівчинка отримала травму головного мозку і у 8 місяців їй поставили діагноз – мікроцефалія. Батьки возили доньку до лікарів різних реабілітаційних центрів, і доки дитині не виповнилося 3 рочки, самотужки оплачували лікування. Каролінці зробили 3 операції в Києві. Вона проходила реабілітацію в Польщі. Після кожного курсу у дитини помітні певні успіхи. В неї покращився зоровий контакт, почала дивитися на далекі предмети. Ставляти ніжки при ходьбі, краще сидіти та утримувати рівновагу. За допомогою фізичної реабілітації, фізкультури, вона починає використовувати рухи, які не використовувала, старається збільшувати свій об'єм рухів. Ми їй в цьому допомагаємо, навчаємо і статичні навантаження їй даємо. Тобто вона самостійно не стоїть, не ходить, ми допомагаємо, вчимо. Організму обов'язково потрібно таке навантаження. Та досі на лікування Каролінки треба немалі гроші. У 2014 році у подружжя Богданових народилася ще одна донечка. І коли їй виповнилося 2 місяці, у неї виявили ті ж симптоми, що і в Каролінки. Батьки уже з другою дитиною звернулися до медиків, але ті точного діагнозу поставити не можуть ні в Харкові, ні в Києві, ні у Львові. Проте на усі аналізи та дослідження рідні потратили чималі кошти і потребують їх далі. Знайшли ми клініку за кордоном, яка спеціалізується на виявленні рідкісних хвороб і саме на їхньому лікуванні. Нам єдине, що нам сказали генетики, що це, скоріше за всього, якесь порушення якогось обміну. Вони тут на місцевому рівні просто їх не можуть виявити. Тепер вести на лікування за кордон потрібно і Кароліну, і Камілу. Мати сподівається, що донечкам встановлять правильний діагноз і знайдуть спосіб, як лікувати дітей. Такі аналізи можуть зробити в Іспанії, в Барселоні. Ціна обстеження однієї дитини – 18 тисяч євро. Без допомоги людей просто ми такої суми не зберемо. Ми вже дуже багато потратили на обстеження, всі можливі і неможливі, і за кордоном були на реабілітаціях. Через, можна так сказати, невірні діагнози ми потратили гроші там, де не треба. Охочі допомогти батькам вилікувати дівчаток можуть надсилати кошти на рахунок «Приватбанк», номер картки 51-68-74-27-05-16-63-16, номер рахунку 29-24-48-25-50-91-00, МФО 30-52-99, ЄДРПОУ 14-36-05-70, номер телефону мами Ірини Богданової 067-357-05-08.